Вітаю, друзі! З вами Олександр Вельмошко. Ми, як завжди, на каналі Одеса і Транспорт. І зараз ми з родим другом поговоримо про те, що в ніч на 21 вересня росіяни завдали масованого ракетного удару по багатьом регіонам України. Одеську область цей удар оминув. І це був перший дійсно масований ракетний удар за кілька останніх тижнів. Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Про неминучість чергового ракетного удару ми зрозуміли ще пізно увечері напередодні, коли з аеродромів у Мурманській області та у Воркуті почали злітати у повітря стратегічні бомбардувальники Ту-95. Спочатку їх було 8 з аеродрому Оленя у Мурманській області, потім їх кількість зросла до 10, до них приєдналися ще 2 з аеродрому у Воркуті. Ці літаки досить довго летіли до точки старту ракет над Каспійським морем. І майже о 4-й годині ранку ці літаки випустили 2 хвилями крилаті ракети з району якраз у над Каспійським морем. І вже ближче до 5-ї години ранку ці ракети 2 групами увійшли у повітряний простір України зі східного напрямку. І потім вони летіли, ці ракети, складними траєкторіями, постійно змінюючи курс до Києва та до західних і центральних регіонів нашої країни. В Одеській області також була повітряна тривога, яка тривала з 4:47 до 6:12 ранку. Але цей удар, підкреслю, оминув Одеську область стороною, на відміну від інших областей України. Протиповітряна оборона працювала у дуже багатьох областях – від Львова до Харкова. Загалом росіяни випустили, і це було зафіксовано, 43 крилаті ракети типу Х-101, Х-555. З них зенітники різними способами змогли збити 36 ракет. В тому числі більш як 20 ракет було збито над Києвом. Крім того, близько 6 години ранку росіяни завдали удару зенітними керованими ракетами, переобладнаними ракетами С-300 по Харкову. Відомо про прильоти чи пошкодження внаслідок падіння збитих ракет чи влучень у Львові, у Рівному, де постраждали об'єкти інфраструктури. У Черкасах уламки збитої ракети впали на отель, де в той момент знаходилося більш як 20 людей, 23-25, даних точних немає. Там триває рятувальна операція, загиблих, на щастя, немає. Є ушкодження від збитих ракет у Києві та від влучень ракет С-300 у Харкові. Там скрізь працюють місцеві рятувальні служби. Загалом сьогодні вперше за останні 6 місяців було пошкоджено об'єкти енергетичної інфраструктури у західних та центральних областях України. Про це заявили у компанії «Укренерго». Через наслідки атак частково не було світла у Рівненській області, у Житомирській, Київській, Дніпропетровській, Харківській та інших областях. З Києва деякі пасажирські та приміські поїзди відправлялися з запізненнями через якраз відсутність електрики. Триває відновлення інфраструктури. Загалом же, підводячи підсумок, можу сказати, що система протиповітряної оборони відпрацювала досить ефективно, збивши понад 80% випущених по нам ракет. Але не слід розслаблятися, тому що ворог хитрий, ворог підступний і постійно намагається якось покращити для себе умови і змінити умови ракетних ударів, щоб досягати якихось цілей. Навіть 1-2 ракети, які не вдалося збити, все одно завдають тієї чи іншої дуже великої шкоди для нашої країни. І ще зауважу, що були прогнози про те, що восени почнуться ракетні удари та удари дронами по енергетичній інфраструктурі. Можливо, що вони почалися зараз, але точно про це робити висновок ще рано. Ми це зможемо зрозуміти на основі досвіду тих ударів ракетних чи дронами, які будуть у найближчий час. Чи будуть росіяни знову гатити по енергетичній інфраструктурі, чи будуть, як і раніше, просто стріляти навмання, куди потрапить. Ми стежимо за ситуацією. Давайте дивитися все разом. Підписуйтесь, ставте коментарі, ставте лайки, залишайтеся з нами. До побачення. Слава Україні!